пам'ятаємо нашого лідера Олександра Музичка. Він був жорстоко і в позбірячому вбитий. Вбитий був спецпідрозділом «Сокіл». Це в очередний раз доводить, що систему ми не змінили. До влади прийшли ті ж самі краснокрани, змінилися тільки лиця, але на своїх руках, на їхніх руках залишилася ще кров. Кров нашого лідера, кров націоналіста і патріота, який боровся за те, аби українці жили краще. Коли його питали: «Сашко, що буде, коли ми переможемо?» Він говорить: «Я одружуся і заведу дітей. Я буду нянчити дітей». Він дуже хотів мати дітей. «Аваков, ти сволота, ти вбив Сашка». Він знав, що ти його будеш вбивати. Він до цього був готовий. Ти міг зупинитися, але ти віддав наказ. Ти маєш піти у відставку і понести карну відповідальність за свої злочини. В тюрмі мають сидіти ті люди, які безпосередньо стріляли, командир спецпідрозділу і ти. Oh,